футбол єднає мільйони українців. Ми та вболівальники – одне ціле. Коли ви на трибунах, у нас більше сил та легше дається перемога. Ваша підтримка надважлива для нас. Але COVID-19 став на заваді. Стадіони спорожніли. Я вакцинувався від COVID-19 з метою захистити себе, щоб разом з нашою командою здобувати нові перемоги. Вакцинований – значить захищений.